Розподіл спільно нажитого майна між колишніми подружжям. Ділити можуть усе. Це не тільки житло, машини. Іноді справа доходить до дрібниць. Адже згідно чинного законодавства, кожен має право на половину. Іноді можна враховувати інтереси дітей. Потрібно подати первісні документи, тобто це право власності на земельну ділянку, право власності на автомобіль, право власності на квартиру, реєстр, що вони належать. Далі потрібно надати копію свідоцтва про право, про шлюб, так, про розірвання шлюбу, щоб встановити, в який проміжок часу це майно було придбано. Потім треба зробити висновок, що це є, тобто визнати це майно спільною особистою власністю подружжя обов'язково, так? А потім вже поділити в ідеальних частках. За словами Олександра Боярського, у нього була цікава судова справа, коли у жінки до шлюбу була власна квартира. Вийшовши заміж, вона її продала та за ці кошти купила будинок, в якому у подальшому мешкало подружжя. Проживши 10 років разом, люди вирішили розлучитися. Чоловік подав позов щодо поділу майна, набутого у шлюбі. Цікава справа, і тут треба довести, що ці були ті самі гроші, які вона отримала від продажу цього будинку. Вона на ці самі гроші купила інший будинок, тому щоб він не вважався спільною сумісною власністю, щоб це була особиста її власність і щоб він не підлягав розподілу між колишніми супругами. Аби не потрапити у подібну ситуацію, слід звертатися по кваліфіковану допомогу, адже пересічний громадянин навряд зможе самостійно розібратися у тонкощах юридичної науки. Та краще за все звернутися за консультацією до того часу, як постане питання розподілу майна. У нотаріуса робиться таку відповідь. Це майно куплене на особисті гроші такої. Після продажу такого майна і це майно не є спільною сумісною власністю супругів. І потім у вас не буде питань щодо цього майна. Якщо під час шлюбу комусь подружжя майно десь сталося в спадщину або у подарунок, то воно не є спільно нажитою власністю і не підлягає розподілу. Та існують нюанси, у яких розуміються тільки фахівці. Навіть якщо ви набули земельну ділянку, то це не є особистою власністю подружжя. Вона стає особистою власністю подружжя, коли ви на неї побудували будинок. Тому що якщо ділимо будинок, ми ділимо земельну ділянку. Це обов'язково. Як зазначає Олександр Боярський, кожна справа про розподіл майна між подружжям по-своєму унікальна та має певні тонкощі. Тому він радить, у таких спорах слід звертатися по допомогу фахівців, які розуміються на законодавстві та зможуть надати кваліфіковану консультацію. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабєтова.